Ідея провести етнодуховний табір на сході України виникла в обновлян під час відвідин села Многопілля з вертепом на цьогорічні різдвяні свята. Основна це є мета – це є єднання України, це є віднаходження спільних точок дотику різної молоді. Молоді Донецька, Тернопільщини, Львова, Києва, Хмельницького. Тобто, власне, розуміння, що ми є одне ціле. Ми не є схід-захід, північ-південь, ми є одне ціле. У рамках проекту духовна програма, а також відтворення кращих українських традицій. Молодь планує створити етнокуточок з плетеним тином та криницею, оздобленою журавлем. На таборі «Просвіта» буде представляти перформанс українських заручин та весілля, так як це дуже така феєрична традиція. І в нас вже був досвід представлення такого дійства. Також ми організовуватимемо українські вечорниці, так як ми не раз їх організовували, власне, і в Тернополі. Також долучатимемося до проведення різноманітних майстер-класів. Виготовлення ляльок мотанок, валяння з вовни, вишивання, ліпка солоного тіста – цього тернопільська молодь навчатиме на Донеччині учасників табору, а заодно і перейматиме місцеві традиції. Дуже тішимося, оскільки одна із майстринь, яка саме є з Донеччини, з Горлівки, вона буде розставляти, допомагати робити, власне, вчити нас, як робити петриківський розпис хат. Як на мене, це є одною з найбільшою такою окрасою України. Стати учасником етнодуховного табору можуть усі охочі. Для цього потрібно зареєструватися до 10 липня. А ще проект потребує фінансової підтримки небайдужих людей. Ми шукаємо спонсорів, меценатів, тих людей, які би люб'язно погодилися допомогти нам. Якщо може не фінансово, то власне десь може просто також і товарами, продуктами, матеріалами, які нам необхідні.